Асоціація «Укравтопром» залучить до будівництва в Україні шредерного заводу в Жулянах італійців. Про це повідомив голова наглядової ради компанії «Укрферум», яка входить до асоціації «Втормет», Олександр Черкаський. За його словами, договір про співпрацю між сторонами вже укладено. Завод може запрацювати наступного року. Оціночна вартість першого етапу проекту – 3 мільйони євро. Фінансовим партнером виступить італійський банк «Унікредіт». Нагадаємо, з 1 вересня набрало чинності утилізаційне законодавство, згідно з яким планується будівництво в Україні утилізаційних центрів та заводів.